Готовится пара. Наступна. Щербина Никонов. Двобій за третє місце. Перший раунд. Потім Кравець Королькевич. Двобій за третє місце. Вагова категорія 71 кг. 64 кг готується Волох Набутовський. Кравець Королькевич. Thank you.
Було питання щодо третього раунду, але після зборів було вирішено не проводити третій раунд. У цьому побої перемогу отримала спортсменка червоного кутка. Запрошується пара Щербина Ніконов. Готується пара Кравець Королькевич. Двобої за третє місце. Увага, двобій за третє місце. Андрієва, куди вона бежала? У неї ще один бій сьогодні. Ні, через три побої. Через три. Ви встигнете. Ну вона повинна. Будь ласка, на середину спортсмена.